Я вихователька групи номер 7 «Чомучки» Олена Васильівна. Ми сьогодні запросили співробітників із пожежної частини. Вони відкликались на наше прохання прийти і провести захід на тему пожежа. Вони використовували дуже багато научного матеріалу. Мені дуже сподобалось і дітям дуже сподобалося. Вони з задоволенням відповідали на запитання. Ведуча теж нам сподобалася, вона дуже гарно розповідала, як виникає пожежа, що робити в разі пожежі і в різних ситуаціях, як набирати потрібен номер частини пожежної, як поводяться рятувальники, а особливо їм сподобалося одяг пожежників, вони його одягали, він був дуже важкий, але вони були витривалі, діти плескали в долоні. Взагалі ця тема потрібна, як тема дуже важлива у нашому житті і в житті дітей. Я дізнався, що пожежник рятує, котів, і вони знімають з лісниці. Людей ще. А ще в них є такий ремінь, який там така штучка, там де ниткою попускається, і там де вход закритий вогнем. Молодець. А на голові що, розкажи? На голові такий шлем, який, і ще така штучка, яка не горить. І що закриває, розкажи? І коли і ще є така куртка спеціальна, там де такі біло-салатовим світиться в пожежі. А ще пожежні, вони їдуть в той дом, там де пожежа. Вони і там по телефону спеціальному говорять близько, щоб не вмерти. А ще людина дуже близько говорить, і пожежна машина швидко їздить.